Важливо вести боротьбу з російською агресією всіма правовими засобами і, звичайно, в міжнародних судах. Тому Україна, ви знаєте, з 2014 року використовує всі наявні міжнародні судові установи для того, щоб захищати свої права та інтереси у справах проти Російської Федерації. Звичайно, ключовим тут є Міжнародний суд ООН, головний судовий орган системи Організації Об'єднаних Націй. І дійсно у нас зараз є перше слухання справи по суті міжнародними судовими установами. Це саме слухання справи по суті в Міжнародному суді ООН щодо порушення Російською Федерацією Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Тобто це перша справа по суті з усіх міжнародних судових органів, яка наразі слухається. І тому це перша справа, по якій ми сподіваємося, буде рішення Міжнародного суду ООН, яке зафіксує порушення міжнародного права Російською Федерацією, зокрема порушення цих двох зазначених конвенцій. А це важливо, тому що нам потрібно мати рішення міжнародних судів, які встановлюють порушення Росії міжнародного права, бо це неупереджена, безсторонній неупереджений аналіз ситуації і позиція ключового судового органу Організації Об'єднаних Націй. Тобто саме по собі таке рішення є важливим. Чим більше таких рішень про порушення Російською Федерацією міжнародного права ми будемо мати, тим буде краще, тим більше буде підтвердження того, що Росія є найбільшим порушником міжнародного права у 21-му сторіччі. Ну і звичайно, що і це рішення, зокрема, воно відкриє шлях до слухання питання про призначення компенсації, репарацій в тому плані, що безумовно після встановлення, після винесення рішення по суті, встановлення, що Російська Федерація є порушником міжнародного права і порушила ці, зокрема, дві конвенції, має бути також вирішено питання щодо належних компенсацій та репарацій.